Ми зробили наші насінневі бомбочки і зараз будемо їх закидати. Тому що насправді суть в тому, що це є партизанське садівництво, так? таке таємне. От. Ми зараз візьмемо цю бомбу і ми маємо якесь труднодоступне місце. Так? Партизанське. Ми партизани. Партизанське, так. Маленькі партизани. Так, значить, труднодоступне місце, так? Тобто якесь промзона чи якийсь завод, де ми хочемо, щоб все розквітло. І ми просто чух, і бомбимо. Ну, давайте, возможно. За паркан. Я хочу туди. Прям туди, де не буде потім, ви не зможете туди лізти. От паркан і... Ну? Я не знаю, ну. У-ху! Перед бомбочки, чу! Одно сердечко ми посадимо тут на каналі. Ще є, оскільки в нас є класна клумба, ґрунт, ми можемо посадити це і доглядати за ним, щоб подивитися, чи проростуть ваші бомби, чи наші бомби, любов'ю, да, чи не проростуть. Давайте, є ґрунт, є ямку я викопала, ми її прикладаємо, трошки присипаємо землею, все. Тепер ви посадили любов, будете її поливати. Теж долучилась до цього. Сильно не присипаємо, бо не проросте. О, так, чудово. Супер. Все. І осінню в Дениса вже буде рости салат на грядку. Прямо біля роботи. Прийдемо, перевіримо. Дякую вам.